Друзі, всім привіт! Знову я з черговими книжками. Вибачайте, що стільки багато відгуків, але зараз такий період, що мені є чим поділитися саме з приводу вивчення польської мови і взагалі художньої літератури польською чи українською. Отже, я почну з того, що я вже вам розповідала про книжку ось цю Беати Павліковської, так, Беата Павліковська «Життя є з вольностю», автобіографія, так, відгук на неї я робила, коротко вам розповіла. А так само вона є, я вже казала, авторкою книг для вивчення іноземних мов, які просто стали бестселерами в Польщі. Тут є ось така книжка «Блондинка на язиках». Тут, наприклад, німецька мова, є французька, там англійська, багато російська мова, багато різних мов. І тут є так само диск, бачите. Чим хороший цей метод? От, наприклад, він добрий для запам'ятовування потрібних фраз іноземними мовами. Так, наприклад, якщо тут є «приятель», «єстеш приятелем», «єстеш моїм приятелем», «он єст моїм приятелем», «он єст моїм добрим приятелем». Бачите, ви щоразу повторюєте ці фрази, і вони якби на слух вам відкладаються, і ви їх автоматично засвоюєте. Так само, наприклад, «а в часі Великодніці що робите в Польщі?» «Малюємо яйка». «Як то?» «Малюємо яйка на різні кольори. В той спосіб звикле яйко стає ще ділом штуки». «Але яке яйко?» «Сурове яйко. Не готуєш яйко на твердо, а потім малюєш я на якийсь кольор, а потім з'їдаєш те помальоване яйка?» «Очевіще, таке яйко є найлепше». Бачите, через постійне повторювання фраз, здається, нічого такого, але на підсвідомому рівні воно десь відкладається. Тому ось такі книжечки, вони навіть продаються в Carrefour, там де розпродаж часом буває. Можете собі знайти, пошукати, або в інтернеті є такий популярний сайт allegro.pl, Empik, так? Я вже українською говорю. Empik.pl, теж шукайте там підручники її. Ну і ще є такий, ще одна така книжечка, це є «Практичний курс язика французького», видавництво «Едіпрес», новий 100% курс, бестселерова авторська метода науки, це є бестселер, так? Я ж вам казала, то практичний курс, ну, наприклад, тут французької мови, язика французького, який учить мовлення і розмовляння. Моя метода полега на тим, щоб в інстинктовний спосіб навчити практичного послугування ще язиком обцем. Мовиш наголос, повтажаш поправні сконструюване здання, а одночасно підсвідомо запам'ятуєш регули, які жондзав будуванням тих здань. Лонч пуєте долончоно до того курсу. Приготувала його в такий спосіб, щоби міг одразу зачати чвічить, так? Щоб ти міг одразу починати тренуватися. Шибко відкриєш, як несамовіче латво є навчити язика, який видавав чи ще так багато обці, а зараз є чудовні освоєне. І отут подивіться, як написано. Тут спочатку польські слова, так? По-польськи, тут по-німецьки і транскрипція по-німецьки. Навіть для тих буде зрозуміло, хто не вміє читати німецькою, він може польськими буквами читати. От, наприклад, тут не німецька, тут французька, так? Бо оця книжка була німецька, і я вже просто за неї думаю. Ось, наприклад, «Чи може скомпонувати власну канапку?» «Est-ce que je peux composer mon propre sandwich?» Та? Ви можете навіть тут дивитися, як польськими буквами написано французькою. От, ну і так само є диск. Ну і ще прочитаю, щоб ви розуміли взагалі підхід до вивчення іноземних мов пані Беати. Ось, наприклад, якщо ми прочитаємо вступ. «Вимішлівам те методи в полові школи середній. Хочавам ще навчити ангельського, але всі курси залицяли викування граматики і учення ще на пам'ять некончонцих колюн одмян словек нерегулярних». Ну, я думаю, ви зрозуміли, що їй не хотілося зубрити на пам'ять оці всі граматичні форми. «М'явам дощ по кільку лекціях, але нігде не м'явам дощ науки. Постановівам вєнц зробіть то по-своєму. Отжутівам то, що в практиці не було мі до нічого потребне, чилі описи теоретичного застосування ружних регул. Цо з того, же віддявам, як ще назива і до чого служить час present perfect, скоро в практиці не билам в стані з нього скористать. Коли мав щось повідати по-англійську, відкривав уста і горончково шукав в пам'яті, який час буде ту пасував, як ще го творжи, які са винятки, а в голові висвітляв мені ще списи різних форм часовників, які викував на пам'ять».
Але це з того, що є викулам, та я зазубрила викулам, скоро не вміла їх застосовувати в практиці. Скоро це якщо я не вміла, скоро. Це не швидко, так як в українській. Бавам ще цокольвік повідять, щоб не попевніть буенду, не зробити помилку, попевніть буенду. Бо так мені научено, що треба завжди мовити щісле, граматичне і пам'ятати формулки. І речевіще то власне запам'яталам. Формулки і конструкції. Умялам розв'язувати пісемне твічання, але не умялам мовити. То власне постановілам змініть. Конець з формулками, конструкціями і викуванням нерегулярних одмін. Дуже цікаво, так? Взялам зешит. По левій стороні записувалам здання, яке варто знати. Тобто речення, які треба знати, вона писала зліва. По правій стороні записувалам їх тлумачення. Справа записувала переклад. І чвічила, і тренувалася. Чвічила мовлення готових, цікавих, крутких здань, таких, які, напевно, придадзе у мені ще підчас розмови в язику ангельським. Чвічила цодзенні в кожній вольній хвілі. Мовила наглос, бо чула, що втеді лепіше ще запам'ятує. Справдзала, що значило пошчегульне слово, і чвічила будування з них нових здань. І так, власне, відкрила цось незвиклого. Моя підсвідомість училася швидше оде мені, інстинктовно хвитала повторюючіся залежності і творила з них свої власні формули конструювання поправних здань язику ангельським. Вцалі не мусіла вєдіть, як ще назива даний час, ані які сон його чамщі складове, поніваж по вілю годинах твічень мовлення в тим часі попросту інстинктовно вєдяла, як го творить і кеди уживати. А це найважніше, не бавам ще пробувати, я не боялася пробувати, бо призвичаїлам ще до того, я призвичаїлася до того, що язик ангельський служить до мовлення і розмовляння, а не до виконування нудних твічень в зашиті. Моя метода полега на тим, щоб в інстинктовний спосіб навчитися практичного послугування ще язиком обцим. Тен курс складається з ксьомшки і плити. Плита є найважніша. Приготувала його в такий спосіб, щоб міг одразу почати твічити. Це те, що я вам читала тут. Тобто ви зрозуміли підхід Беати до вивчення іноземних мов. Не треба нічого зубрити, просто повторювати ось ці фрази, які мимоволі залишаються в вашій пам'яті. Але все ж таки, я вважаю, що це буде допомагати тим, хто вже щось трошки ніби знає, десь колись вчив, але так не може заговорити. Але якщо людина починає вчити англійську, чи французьку, чи польську з нуля, ось одна така книжка не допоможе. Це треба вчити з повного нуля, від читання, потім письмо, а потім вже поступово-поступово іти до тої вершини, коли вже можна взяти ось таку книжку і вже підівчовувати конструкції складніші, підівчовувати слова, так? Поповнювати запас слів. Мій учень запитав мене, а як же вивчити таку велику кількість слів, як її запам'ятати? Дуже просто, от так як я беру, наприклад, будь-які книжки, я беру ці книжки і підкреслюю ті слова, яких, можливо, я не знаю, так, які я розумію значення, але мені би хотілося їх перекласти на українську більш точніше. Потім я сідаю і виписую в словничок, а потім ще беру, перекладаю на українську мову. А потім беру і повторюю періодично, так? Або ж, наприклад, якщо ви медик і вам потрібно слова знати з медицини, з якоїсь там сфери, ви просто читаєте такі статті, виписуєте слова і повторюєте періодично те, що ви дійсно будете вживати на практиці. І обов'язково беріть олівець, беріть ручку і пишіть від руки, проговорюйте вголос, тому що я завжди повторюю, коли ви говорите і коли ви пишете, ви два рази запам'ятовуєте. Тому все в ваших руках, вивчайте іноземні мови, вивчайте, тому що відкриваються нові можливості, відкриваються нові знайомства, пізнання світу, подорожі, приємні враження. Мозок тренується, ви просто відчуваєте себе, відчуваєте себе інакше, так? Відчуваєте себе окрилено від того розуміння, що ви можете, ви дійсно можете вивчити іноземні мови, як і будь-що інше, чого тільки запрагнете. Ось це все, що я хотіла сказати. Вчіть польську мову, приходьте до мене на безкоштовні консультації. Ну і на цьому все. Честь, па-па!